Параграф восьмий. Коли речі починають говорити, або що таке археологія, що таке речові джерела і як відбуваються археологічні розкопки. Пам'ять про минуле бережуть різноманітні речі, творіння рук наших предків це і стародавні споруди, фортечні мури, залишки жител чи укріплень, жертовники чи храми. І давні мистецькі витвори, прикраси, скульптурні зображення, ікони книжки. До пам'яток належать також старовинні речі: зброя, монети, печатки, посуд, елементи оздоблення одягу, знаряддя праці. Ви пам'ятаєте, що історики називають такі залишки старовини речовими джерелами, бо так само як джерела наповнюють річку, пам'ятки сповнюють минуле відтворене дослідниками, деталями і подробицями, оживлюючи його, найбільше таємниць приховують найдавніші часи в історії людства, бо від тієї доби лишилося надто мало свідчень, виготовлене з недовговічних матеріалів, давно зруйновано, а те, що міцніше опинилося під товстим шаром ґрунту. Та навіть якщо комусь пощастить натрапити. На понівечене часом речі зрозуміти їхню цінність може не кожен пояснити, чим були знахідки в минулому, яке мали призначення, як служили людям до снаги лише дослідникам, яких називають археологами, а науку, що вивчає минуле за речовими історичними джерелами на підставі розкопок, називають археологією. Археологи виробили правила пошуку та розкопування давніх пам'яток. Власне, розкопкам передує археологічна розвідка, для цього уважно вивчають писемні джерела, оглядають місце майбутнього пошуку, потім закладають пробний розкоп вузьку траншею, що має виявити, чи є в ґрунті цікаві для археолога предмети людської діяльності. Якщо знаходять буде щось, то готують великий розкоп. Працюючі археологи не квапляться, щоб не пошкодити пам'яток давнини. Вони застосовують здебільшого легкі лопати, ножі, пензлі. Усю поверхню розкопу поділяють на квадрати зі стороною 10 метрів. Такі самі квадрати тільки в сантиметрах креслять на папері. Це дає змогу точно фіксувати і замальовувати всі знахідки. Крім того, археологи ретельно записують у щоденниках, як відбуваються розкопки. Знайдені речі надсилають до лабораторії, там з'ясовують їхній вік і призначення, ретельно описують до надрібніших ознак. З окремих дрібних шматочків збирають і склеюють цілі предмети так знахідкам дають нове життя. Де зберігають історичні пам'ятки. Знайдені археологами рештки минулого зберігають у музеях. Музей з грецької мови житло мус, тобто богинь, покровительок мистецтв, установа, де зберігаються пам'ятки старовини з різних галузей культури, мистецтва, науки техніки. Є музеї історичні, технічні, природознавчі, краєзнавчі, мистецтвознавчі тощо. Один з найстаріших музейних закладів нашої держави Національний музей історії України в місті Києві. У ньому зберігаються унікальні археологічні монетні колекції, зразки одягу, посуду, хатнього начиння, а також зброя, старовинні книжки, ікони, картини та вироби народних майстрів. Загалом понад 600 тисяч експонатів. Усі вони відображають історію України від найдавніших часів до сьогодення. Як історики оживлюють минуле за речовими пам'ятками. Щоб зрозуміти, як речові пам'ятки допомагають історикам відтворити картини минулого, проаналізуємо кілька прикладів. Напевно, вам доводилося чути, що неабияку цінність для вивчення минулого мають монети. Це і не дивно, адже на них часто зображували портрети володарів, сцени свят, деталі побуту, героїв, легенд і міфів. Тож зображення і написи на монетах дають змогу встановлювати, дати подій, дізнаватися про те, якими були території давніх держав, хто був їхнім володарем, хто із ким торгував, який одяг носили давні люди. Стають у пригоді монети для дослідників історії містобудування. Крім того, стародавні монети це вишукані і рідкісні витвори мистецтва. Монети досліджує наука-нумізматика. Найчастіше давні монети потрапляють до рук нумізматів від археологів та з монетних скарбів. Скарбом уважають будь-яку кількість монет від кількох до десятків тисяч. Проте для історика неоціненним джерелом є кожна монета, яку пощастила прочитати, тобто розшифрувати і витлумачити. Карбування монет здавна була ознакою могутності держави. На наших землях збереглися і інші пам'ятки, що свідчать про історію давніх народів. Такою пам'яткою є, приміром, скіфська пектораль. Скіфи давній народ, який прийшов на землі України понад 2,5 тисячі років тому і оселився на кілька століть у північному Причорномор'ї. Про багатство скіфських володарів свідчать археологічні пам'ятки. Ці пам'ятки виявлено під час розкопу курганів. Так називають поховання заможних скіфів. Особливою розкішчю, наприклад, вирізнялося поховання родини одного зі скіфських царів у кургані Товста Могила на Дніпропетровщині. Тут, 21 червня 1971 року, було знайдено золоту прикрасу пектораль масою. 1150 грам знахідка ославила ім'я українського археолога Бориса Мозолевського. Цінним історичним джерелом є печатки, так називають вирізаний із твердого матеріалу штамп, а також його відбиток на папері, золоті, сургучі. Печатками досі засвідчують документи, підписи осіб тощо. Так ними користувалися і за давнини, і саме це визначає цінність печаток для історика, адже печатки допомагають установити час, місце походження та справжність документів, написи на печатках, найточніше джерело у визначенні посад титулів, імен історичних діячів, назв територій та установ. Археологам пощастило знайти печатку князя Ярослава Мудрого, сина Володимира Святославовича з його зображенням. А ще відома печатка Галицько-Волинського володаря, початку 14-го століття Юрія І Львовича. Використавши зображення на печатці, історики й художники реконструювали зовнішність князя. А за козацької доби на печатках війська Запорізького майже завжди зображували козацький герб, постать козака з мушкетом та шаблею. Найдавніший відбиток печатки зберігся від 1595 року.